Так, ну добре, я вимкаю запис тоді і починаємо. Ну, як ви, мабуть, вже здогадалися, у нас залишилось дві лекції, присвячені побудові п'ятичленних карбоциклів і шестичленних. Ну, от. Загальна побудова матеріалу, в принципі, схожа на те, що ми було з малими циклами. От, тобто катіонно-аніонні різні перетворення і цикл приєднання потім різні. Ну і якщо є, то якісь більш специфічні перетворення. От. Почнемо з звичайних катіонних аніонних. От. Ну, на відміну від 3 та 4 членних циклів, от саме в варіанті реакції Вюрца, фактично для синтезу п'ятичленних і вже шестичленних циклів, ця методологія майже не використовується, вона не є ефективною. От. Але тим не менш, реакції за участі єнолятів, вони залишаються дієвими, звичайно ж. От. Ну і ми можемо, звичайно, говорити про схему С1 плюс С4, по суті, з правил келювання малонатів, ну, малонових естерів, ацетоцетових естерів 1,4 діелектрофілами. Ну, тут ви бачите, по суті, справи три споріднених приклади. Перший – це зовсім, так би мовити, Basic Organic Chemistry, така от з другого курсу прямиком перенесена. От. Ну і декілька ще реакцій, які, в принципі, теж дуже споріднені з використанням дещо інших електрофільних агентів. Окей, остання схема, зокрема, це з похідної яблучної кислоти, насправді, виходять, щоб оцей димезолат отримати. Ну, далі він алкілує, як бачите, доволі ефективно теж. Альтернативний варіант. У нас була така ситуація для циклопропанів, коли дещо інше було ретросинтетичне розщеплення. І тут, по суті справи, теж воно є. Це схема С2 плюс С3. І ми переходимо тоді до естерів бурштинової кислоти чи інших реагентів. От. Ну, перші два приклади. Тут теж, як ви бачите, нічого такого сверхъестественного немає. Тут звичайне алкілування 1,2 декарбонових кислот діаніонів чи дієнолятів відповідними 1,3 електрофіла. В першому випадку це в нас, як бачите, просто 1,3 дебромпропан. В другому випадку це в нас галогеніт і естер, по суті справи, як функціональні групи, що відпроводять алкілювання чи ацилювання відповідно. От. В перших цих двох прикладах у нас діаніонний і дікатіонний формально синтони реагують, якщо поговорити це мовою ретросинтетичного аналізу. Тут з'являється можливість і для поєднань молекул типу, коли в нас і катіонний, і аніонний синтон знаходяться по одному в кожному з фрагментів, що поєднуються, утворюючи цикл. Ну, от як в даному останньому прикладі, по суті справи, от ми беремо в якості першої компоненти, це в нас, по суті справи, це два компонента сполуку, який в нас спочатку виступає вона як аніонний синтон, тобто по цьому мезоположенню от, відбувається реакція. Далі потім та карбонільна група, яка вивільниться, вона буде виступати вже в якості електрофільного катіонного синтону, фактично. От. Тут у нас аналогічно. Спочатку в нас фігурує фактично розкриття тричленного циклу, фактично ця частинка виступає в якості електрофільного фрагменту, і фактично реакція алкілювання відбувається формально з розкриттям циклопропану. От. Ну, а далі відбувається реакція відтяга вже за рахунок депротонування, тобто тут у нас з'являється аніонний центр. От. Фактично, думаю, ідеологія зрозуміла ретросинтетичних аналізів різних. Цей підхід, звичайно ж, він менш поширений, як ви розумієте, тому що ну, важче такі синтетичні еквіваленти підібрати, які б реалізували такі синтони. От. Дуже важливою схемою побудови п'яти та й шести членних циклів є циклізація альдольного типу. Ну, як ви знаєте, 3-4 члені циклу цими методами отримати неможливо. А от починаючи з п'яти, це, по суті справи, класика одержання таких сполук. У випадку п'ятичленних циклів у нас для замикання фактично відповідних циклопентенонів нам потрібні 1,4 декарбонільні сполуки. В свою чергу 1,4 декарбонільні сполуки ми можемо отримати шляхом алкілування єнолятів за допомогою ну, фактично, єнолят катіонів, фактично, синтетичних еквівалентів єнолят катіонів, що в іншому положенні містять
метильну групу. Ну, ми з вами згадували, в принципі, деполяризацію є нуля та ніону через сірко вмісні похідні, ну, але ви бачили, що там якраз для альдегіду вона більш-менш нормально реалізована, для кетонів треба окичрятися. От. Є інші синтетичні еквіваленти, по суті справи, такого синтону. Ну, альфа-галогенокетон, як ви, думаю, багато хто з вас знає, якщо ввести його в реакцію з метиленактивною сполукою, то там реакція йде іншим чином досить часто, утворюються фурани. Власне кажучи, це один з методів синтезу фуранів – фейс-та-бинарі реакція. От. А якщо нам потрібно утворити саме 1,4-декарбонільну сполуку, ну, до речі, фурани тут можна, в принципі, і прогідролізувати в деяких випадках, до 1,4-декетонів, то краще використати обхідний шлях і використати замість альфа-галогенокетону інші, так би мовити, його синтетичні еквіваленти. Тут перераховані 6 варіантів. От тут ми їх розглянемо більш детально. Схоже, інформація у нас буде наявна для шестичленних потім циклів наступного разу. Там ми вже так детально зупинятися не будемо на кожному з цих варіантів. Отже, перший варіант, в принципі, це в нас використання пропарагіл бромідів в якості синтетичних еквівалентів єнолят катіону фактично. От. Ну, ідея тут дуже проста. Терпотрійний зв'язок ми можемо перетворити на метилкетон, термінальний потрійний зв'язок, шляхом використання старої, як світ, реакція Кучерова. От. Реакція Кучерова, вона надзвичайно ефективна насправді. Вона гідратація алкінів в присутності солей ртуті працює досить гарно, навіть в присутності досить великої кількості інших функціональних груп. От. Ну і бачите, тут якраз реалізується анулювання п'ятичленного циклу за рахунок використання цієї ідеології в нижній схемі. Спочатку ми проводимо надзвичайне класичне алкілування, гідратацію. От. Ну і гідроліз декарбоксилювання в лужних середовищах відбувається циклізація альдольного типу. От. Наступний синтетичний еквівалент, дуже схожий за ідеологією, це, по суті справи, в нас використання 1,2-дигалогено-2-пропенів. Ну, або, по суті справи, алілгалогенідів, в яких в мезоположенні міститься галоген, атом галогену чи інший нуклеофу. Тут ідея в тому, що, по суті справи, вінілгалогеніди, вони теж можуть бути фактично прогідролізовані формально до карбонільних сполук. Ну, є два варіанти, як це робити, або в сильно кислому середовищі, як ви бачите, концентрована сірчана кислота, такий гідроліз можливий. От. Або ж, знову ж таки, з використанням солей ртуті в присутності кислоти Льюіса. От. Як в нижній схемі, по суті справи, тут реалізується саме така ідеологія. Ну, зрозуміло, альдегідна група, кинути її в сірчану кислоту не дуже гарна буде думка. Тут потрібні м'якіші умови. От, по суті справи, цей синтетичний еквівалент є альтернативою до потрійного зв'язку. В деяких випадках він може виявитися більш ефективним. От, хоча якихось, мабуть, таких особливих переваг, мабуть, в нього все ж немає. От, досить цікавий реагент фосфоромісний, споріднений до попереднього, по суті справи. Але тут в якості нуклеофугу в нас є залишок фосфату, по суті справи, фігурує. От, який, в свою чергу, можна отримати за реакцією так званої Перкова. Це взаємодія альфа-галогенокетонів з триалкілфосфітами. Я думаю, що багато з вас, нам здається, її вже вивчали реакцію Арбузова, знають, яка для звичайних алкілгалогенідів. От. Якщо брати альфа-галогенокетони, вводити в таке перетворення, то після алкілування у нас відбувається приєднання атома фосфору до карбонільної групи. Творюється фактично не продукт, в якому у нас не фосфонат, ну, от, а утворюється естер фосфорної кислоти та єнолу, відповідно, от, з альфа-галогенокетонів. Ну, якщо ми візьмемо 1,3-дихлороацетон, то ми отримуємо якраз той синтетичний еквівалент, який нам потрібен. І, в принципі, його перетворення на потрібну нам сполуку відбувається, як ви бачите, з описаних далі перетворень в достатньо м'яких умовах. Може відбуватися як і в кислому середовищі, так і в лужному середовищі, достатньо легкий гідроліз. От. Ну, при цьому, в принципі, саме алкілування, воно доволі таки ефективно відбувається або при звичайному, при дії звичайної основи, або краще використати паладі каталізований варіант, тобто використати, по суті справи, реакцію Цуджі-Троста для алкілювання цим алільним субстратом єнуля та ніонів. От, ну, в обох цих прикладах саме цей варіант використовується, тобто, як бачите, реакція Цуджі-Троста. Ну, далі все так само, як і раніше, тобто, утворюємо 1,4-карбонільну сполуку і циклізуємо її в п'ятичленний цикл.
От. Алійні субстрати, звичайні алійні субстрати, можуть бути також синтетичними еквівалентами кетонів. От. Ну, не те, щоб це поширений підхід, але теоретично можливий. Звичайний алілгалогеніт, якщо нам потрібно його перетворити на метилкетон, то, по суті справи, ми повинні провести реакцію окиснення за ось цим положенням. От, існує такий процес, він називається Вакер-процес. От. Ну, ми цю реакцію якось в реакціях окиснення не розглядали з вами, але, в принципі, це доволі надійний такий паладі-каталізований метод окиснення. В принципі, можна використовувати стахіометричні кількості паладію. От, для окиснення алкенів з утворенням метилкетонів відповідних. Але краще використовувати потрійну навіть каталітичну систему, тут наведена подвійна, от краще, є, наприклад, де й потрійна. Тобто, коли ми беремо паладій в якості основного, так би мовити, каталітичного окисника, який безпосередньо окиснює алкен, от, для окиснення паладію використовується сіль міді, от, ну а сіль міді окиснюється в свою чергу вже киснем повітря. Ну тому що, в принципі, стадія окиснення якраз для паладія киснем повітря безпосередньо, от, вона є недостатньо ефективною. От. Ну а от якщо робити це через мідь, то відбувається цей процес набагато ефективніше. Це відпрацьований промисловий багатотонажний процес, вакер-процес так званий якраз, який використовується, зокрема, для перетворення етилену на ацетальдегід каталітичного. От. Ну і в лабораторії він теж, як ви бачите, на відносно складних субстратах теж може бути реалізованим. В принципі, рекомендую спробувати написати механізм окиснення подвійного зв'язку термінального, наприклад, паладієм. Тобто кисень мідь не розглядайте, просто візьміть двосіль довалентного паладію і подивіться, яким чином при цьому може утворитися метилкетон при окисненні. В принципі, тут нічого складного немає, думаю, повинні впоратися. От. Якщо брати не алільний похідний, а по суті справи метаалільний, ну, чи ізобутиленовий фактично похідну з полупу є, от, то по суті справи після алкілування відповідного геноляту, от, ми можемо вже утворити метилкетонове угрупування шляхом розщеплення подвійного зв'язку. Озоноліз або ЧРО-8О4, ну, тобто всі класичні реакції розщеплення подвійного зв'язку, які ми з вами вчили. Ну, в тій схемі, яка знизу наведена, використовується саме вакер-процес, як ви бачите, тобто спочатку алілюємо, потім окиснюємо в метилкетон і проводимо циклізацію в основних умовах. Ну, зверніть увагу, що по справі в всіх цих прикладах використовувалися для більш-менш складних субстратів, саме для альдольної реакції використовували саме основні умови, вони є тут більш, так би мовити, розповсюдженими, більш ефективними. От. Ну і нарешті доволі цікавий такий синтетичний еквівалент альфа-галогеноКетонів формально. Це нітроалкени, які містять в альфа-положенні метильну групу сполуки типу F. От. Фактично їх взаємодія відбувається трошки іншим чином, ніж взаємодія з генолятами трошки іншим чином. По-перше, використовуються не аніонні геноляти, як в всіх попередніх випадках, як правило, хоча там теж можливо використати селільні геноляти, а селільні в даному випадку геноляти використовуються. Ну і реакція, як правило, каталізується кислотою Льюіса, і формально вона є 4 плюс 2 циклоприєднанням, тобто реакцію Дільса-Альдера формально гетеро, от, оберненого типу, тобто коли в нас нітрогрупа є частиною дієнової системи. От. Ну, ви бачите утворення цих членів циклів, в принципі, тут проілюстровано все. Далі це все гідролізується і в кисному середовищі, і утворюється відповідна карбонільна сполука, от, ну, яку далі можна вже в лужному середовищі піддати в потрібній нам циклізації. От. Яким чином, по суті справи, тут вам проілюстровано, думаю, достатня кількість прикладів синтетичних еквівалентів для альдольної реакції. От, в принципі, іноді із альфа-галогеноКетонами можна провести реакцію селективну. От, ну, зокрема, коли реакційна здатність карбонільної групи в цьому альфа-галогеноКетоні не є надто високою, от в таких випадках можливе все-таки утворення 1,4-декетону селективне. От, ну, але це не загальне, так би мовити, метод. От. Реакція Міхаеля вже стає в нагоді там, для синтезі п'ятичленних циклів. В 3-4-членних циклах ми її не згадували взагалі. От, ну, власне кажучи, тут ідея полягає в тому, що ми повинні вести в реакцію Міхаеля
такий субстрат, який містить приховану електрофільну групу. От, і тоді ця реакція Мітахеля стає першою в послідовності реакцій, яка решті-решт завершується альдольною циклізацією. От. Чи іншою реакцією за участі інгалят іонів. Ну, в першому випадку якраз через альдольну реакцію йдемо, ми фактично приєднуємо до альфа-бета-ненасиченої сполуки синтетичний еквівалент з прихованою альдегідною групою. От. Ну, тут, як бачите, купратна хімія використовується, ну, зрозуміло, що для 1,4 приєднання вона тут буде максимально ефективною. От. Після зняття кетального захисту відновлюємо ми, тут не відновлюємо, а генеруємо альдегідну групу, ну, власне кажучи, яка якраз нас може вступати в внутрішньомолекулярну альдольну реакцію. От. Правило, знову ж таки, в основних умовах. От. Другий приклад теж з купратами, по суті справи, але тут, як ви бачите, на відміну від цього, додатково присутній в нас галоген, малоактивний для купратів порівняно хлор, в принципі, він може, звичайно ж, алкілувати теж і купратні реагенти, ну, але при низьких температурах цього не відбувається. При дії більш сильних основ у нас вже циклізація відбувається, ну, або можна безпосередньо, як бачите, одноколбово це зробити, якщо в нас зменшити асоціацію купрату, купратного іноляту з його протийоном. Досить цікавий підхід до синтезу біциклічних похідних, по суті справи, за реакцією Міхаеля, де в нас реакція Міхаеля комбінується, знову ж таки, з альдольною реакцією. От, ну, починається, в принципі, якраз з альдольної конденсації в даному випадку, але на певній стадії у нас виникає якраз вже і приєднання за Міхаела. От. Ну, в принципі, ця трикомпонентна реакція доволі ефективна якраз для синтезу похідних біциклу 330 октанів. От. І як бачите, такий декетон доволі ефективно утворюється за наведеною послідовністю реакції. Ну, фактично, оптимізовані умови, як бачите, виходи тут взагалі досить гарні. Якщо безпосередньо вводити в реакцію, то реакція йде не надто селективно. Якщо попередньо утворити єнолят спочатку, а потім додавати альдегід, от, то реакція відбувається доволі селективно. От. Ну, послідовність, яка саме тут відбувається, що спочатку відбувається, є варіанти певні, як це малювати. Ну, але, мабуть, все-таки коректніше спочатку малювати альдольну реакцію, потім приєднання за Міхаелем, і потім послідовність вже циклізації одного і іншого п'ятичленного циклу. От, оскільки якщо малювати одразу дві альдольні реакції спочатку, то утворюється пентадієноновий фрагмент, який є достатньо, так мовити, реакційно, занадто реакційно здатним, а потім вже тільки реакцію Міхаеля. Тому, мабуть, коректніше тут малювати альдоль, Міхаель, альдоль і ще раз Міхаель. Тоді. Така послідовність реакції. Спробуйте цей механізм теж, знову ж таки, розмалювати самостійно. От. Ну, ми переходимо до циклізації інших похідних. По суті справи, тут ми говорили з вами про класичну хімію, от, яка там ще, так би мовити, спочатку до 20-го століття, кінця 19-го навіть бере свої, має свої корені. От зараз ми вже переходимо до більш, так би мовити, сучасної, принаймні, друга половина 20-го століття. От, і мова зараз йде про циклізацію металоорганічних сполук, що містять подвійний зв'язок. От, коли ми з вами говорили про реакції карбометалювання подвійних зв'язків, то я згадував про те, що є реакції карбометалювання за участю літій та магнієвої органіки, які не призводять до утворення полімерів, а йдуть селективно, і це внутрішньомолекулярні реакції. От, і я обіцяв, що там колись ми до них повернемося. Ну, настав нарешті цей момент. От, ситуація тут наступна. Якщо у нас подвійний зв'язок знаходиться якраз на потрібній відстані від центру, де ми генеруємо металоорганічну сполуку. От, а це потрібно, щоб він знаходився фактично у нас за 4 зв'язки фактично від цього центру. От, то утворений металоорганічний реагент, який буде відносно стабільний при низьких температурах, під підвищенні температури, через утворення шестичленного перехідного стану з 5 атомів карбону і атому металу, буде фактично утворювати перехідний комплекс, який відповідатиме якраз перехідному стану для реакції карбометалювання. І фактично наслідок цього відбуватиметься екзоциклізація, тобто подвійний зв'язок, так би мовити, опиняється за межами утворюваного циклу.
От, і ми маємо відповідно літій органічну похідну чи маглій органічну похідну. От, в даному прикладі якраз про літій мова йде. Ну, яку далі можна, так би мовити, перехопити електрофілом. Ну, в даному прикладі наведене атом водню, мабуть, синтетично препаративно значення саме ця реакція не особливо має. От, ну, але я думаю, зрозуміло, що це може бути будь-який інший електрофіл, який взаємодіє з металоорганікою. Циклізація алкінілітієвих похідних, по суті справи, її слід мати на увазі, коли ви плануєте синтез з алкінілітієвими похідними, де є подвійні зв'язки на певному, віддаленні від карбаніонного центру, це по-перше. От. Ну, а по-друге, в принципі, її можна використовувати якраз для побудови саме п'ятичленних циклів доволі таки ефективно. Вже для утворення шестичленних циклів, наприклад, вона є набагато менш ефективною, тому що ну, перехідний стан у нас є вже тепер семичленний. От. Ну, через те, що у нас перехідний стан шестичленний і можна очікувати для нього конформації подібної до крісла, от, ну, за участі атому літію мається на увазі, то якщо в нас є замісники в цій алінійній системі, то, звичайно ж, вони будуть намагатися зайняти розташування екваторіальне. От, ну, як ви бачите, дійсно в деяких прикладах переважання того чи іншого продукту є достатньо суттєвим. Явно переплутані місцями надписи. От, ну, тому що стереохімія того, що підписано, і то, що намальовано, не співпадає. От. По суті справи, для передбачення стереохімії цих перехідних станів просто треба намалювати це крісло, розташувати там відповідні замісники, ну і фактично наслідок цього у нас явно вони повинні будуть розташовуватися в векторіальній позиції, це буде визначати стереоселективність. Що важливо, що в принципі цю методологію при правильному дизайні вихідного субстрату можна використати для побудови доволі складних поліциклічних систем, в першу чергу біциклічних. І ви бачите, на даному слайді наведені приклади, по суті справи, утворення всіх трьох типів поліциклічних систем, біциклічних систем. От, якщо у нас підвійні зв'язки розташовані таким чином, що спочатку відбувається замикання першого п'ятичленного циклу, а утворений інтермедіат знаходить ще один подвійний зв'язок на правильному розташуванні, фактично від нього з замиканням другого п'ятичленного циклу. Ну і в першому випадку дизайн цього полієну був використаний таким, зроблений таким чином, щоб утворити спіроциклічну систему. В других двох прикладах, по суті справи, це в нас конденсовані, як бачите, системи. І нарешті місткові системи. Фактично тут, по суті справи, слід правильно розташувати відповідні похідні. Подвійні зв'язки і алкілгалогеніт, який стає металоорганічною сполукою, на правильній відстані один від одного. Ну, для магнії органіки по схожі реакції теж можливі. Ну, єдине що якщо літій органіка реагує, циклізується при кімнатній температурі, то для магнії органіки потрібні підвищені температури, як бачите, кипітіння в ТГФі. От, в даному прикладі, крім того, що у нас замикається п'ятичленний цикл через магнію органіку, також відбувається при генеруванні органічної сполуки, алільний суф, алільне перегрупування відповідної металоорганіки. Ну, зрозуміло, з даного положення магній органіка атакувати цей подвійний зв'язок ефективно не може. От. Ну і тут показано використання цього інтермедіату, вже так би мовити, далі. І як ви бачите, утворена магній органіка реагує в даному випадку не просто з протонами чи CO2, як було в попередніх випадках, а використовується для генерування купрату, ну і далі вже, так би мовити, утворення більш складної послідовності реакції. Ну. До утворення п'ятичленних циклів схильні і інші інтермедіати синтетичні, зокрема, такі реакції характерні для карбіноїдів. От, якщо ми згенеруємо карбіноїд, і в нас в молекулі не буде, так би мовити, можливості прореагувати, наприклад, з кратним зв'язком, от, але при цьому в молекулі буде на певному віддаленні просто звичайний зв'язок CH, от, то, в принципі, може відбуватися вклинення карбіноїду за синхронним механізмом за цим зв'язком CH, по суті справи, і замикання п'ятичленного циклу переважно якраз характерно в даному випадку. Тут, знову ж таки, екзоциклізація виявляється більш вигідною. От. Фактично, даний метод є доволі непоганим методом синтезу п'ятичленних циклів в деяких випадках.
От, він виявляє доволі цікаву селективність, зокрема, можна побачити з нижнього прикладу, що досить, так би мовити, схожі за електронною будовою, не так вже сильно вони відрізняються, ці зв'язки CH. От, звичайно ж, цей трошечки дезактивований карбоксильною функцією. От, тим не менш, даний карбеник розрізняє доволі непогано, як бачите, з високою регіоселективністю відбувається вклинення за більш донорним зв'язком CH. Ну, в даному випадку ви бачите, що в нас генерується електронно-дефіцитний карбеноїд. От, в суті справи, діазокетон використовувався спочатку. От. В принципі, що теж важливо, що в дану реакцію можуть вступати карбеноїди, утворені з вінільних систем. І, по суті справи, це спосіб створення зв'язку біля вінільного центру доволі ефективний. Причому, як ви бачите, в обох даних прикладах утворюються чотири заміщені атоми карбону. От фактично відбувається утворення, і причому ще стерогенних центрів з достатньо непоганою ефективністю. От. Саме за рахунок реакції вклинення вінілкарбенів, що можна теж відзначити, що ця реакція є стереоселективною, тобто у нас не змінюється конфігурація того центру, за яким відбувається вклинення по CH-зв'язку. Ну, в даному випадку в обох прикладах у нас трошечки активований CH-зв'язок з сусіднім атомом кисню. От, в принципі, дійсно такі CH-зв'язки є більш реакційно здатними до вклинення карбенів. От. Ну, а для генерування карбенів, знову ж таки, в обох випадках використовується методологія металювання, дегідрогалогенування. Нарешті, радикальні інтермедіати теж доволі схильні до утворення саме п'ятичленних циклів. В принципі, доволі значною є відмінність у швидкості екзо- та ендоциклізації за участі алкініл радикальних центрів. От. Ну і, по суті справи, як карбаніони, як карбени, так і радикали дають екзоциклізацію переважно. От, в даному випадку це звучить те, що нелогічним, на відміну від карбаніонів. Карбаніона, в принципі, як правило, екзоциклізація дає в нас менш заміщений карбаніон, і це вигідно. В даному випадку це дає менш стабільний радикал, насправді. Значить, реакція контролюється не стабільністю кінцевого стану, а стабільністю швидкістю утворення перехідного, по суті справи. Ну і дійсно, екзоциклізація вважається, що через стереоелектронні чинники з розташування орбітали для утворення саме п'ятичленного циклу є дещо більш вигідним для перекривання, ніж утворення шестичленного циклу. Дійсно, саме п'ятичленні цикли з доволі непоганою регіоселективністю утворюються в подібних процесах. В принципі, шестичленні цикли теж можна генерувати за подібною послідовністю, однак такі реакції менш поширені. Ну, ви бачите два приклади, в яких використовується, по суті справи, для генерування радикалів, пробачте, в даному випадку дітіокарбонатна похідна, в даному випадку просто галогеніт. От. Ну і в якості перехопника, так би мовити, радикалу кінцевого використовується трибутилстанат. Ну, власне кажучи, циклізації радикальні алкеніло-радикальних інтермедіатів за участі трибутилстанану в відновних умовах, по суті справи, вони є одним із найбільш поширених варіантів таких проведення таких реакцій. От. Ну, тобто, фактично, ми з вами ще на самому початку цього курсу говорили про те, що галогеніди та інші подібні похідні, ну, зокрема, ксантогенати, відновлюються трибутилстананом через утворення радикалів. От. Ну, власне кажучи, це перша стадія цих обох цих процесів. От. Ну, тим не менш, далі, якщо в нас є подвійний зв'язок, може відбуватися атака радикального інтермедіату саме за цим подвійним зв'язком з утворенням п'ятичленного циклу. Ну, до речі, часто саме такий процес є одним з доказів участі радикальних інтермедіатів для доведення механізму реакції, от, оскільки саме для радикалів такі циклізації найбільш характерні. Для інших реакційно здатних інтермедіатів, зокрема металоорганічних інтермедіатів, якщо це не літій чи маній, от, такі процеси менш характерні все ж таки. От. Щодо стереоселективності даного процесу, як правило, звичайно ж, як і будь-які інші радикальні процеси, реакція рідко є, має гарну стереоселективність. От. І дійсно в подібних процесах утворюються, по суті справи, суміші дієстереомерів. От. Але тим не менше, в обох наведених прикладах, як ви бачите, якраз ілюструється
можливість як ЦИС, так і трансдіастереоселективності, це, по суті справи, визначається у нас будовою перехідного стану, яким способом ми генерували відповідний радикал. От. Тобто іноді діастереоселективність може бути достатньо помітна. Ну, по суті справи, з циклізаціями ми з вами закінчили. По суті справи, як ви бачите, більша частина реакційно-здатних інтермедіатів, коли в нас є подвійний зв'язок на правильному віддаленні один від одного, від реакційного центру, точніше, може циклізуватися з утворенням саме циклопентанів. Ми не згадували, по суті справи, лише карбокатіони. Ну і якраз це не просто так, тому що от для карбокатіонних інтермедіатів більш вигідно якраз виявляється ендоциклізація з утворенням шестичленних циклів. От, і ми, коли будемо говорити з вами про синт-метод за синтезу циклогексанів, то от там ми про катіонні циклізації якраз поговоримо. Отже, радикальні, карбенові та аніонні циклізації, вони якраз характерні для п'ятичленних циклів, а подкатіонні для шестичленних циклів. Нарешті реакції циклоприєднання фактично. Ну, ми з вами, до речі, в принципі, не говорили про реакцію 3 плюс 2 циклоприєднання повністю, так би мовити, з карбонових систем. От, ну, тобто, фактично, алільні аніони, алільні катіони ми з вами не розглядали як субстрати для таких реакцій. Ну, це частково пов'язано із тим, що вони не мають надто вже гарної реакційної здатності в таких процесах. А для алільного катіону, який є начебто і достатньо реакційно здатним, такий процес є начебто забороненим за правилами орбітальної симетрії, якщо використовувати супраповерхневий підхід, ну, тому що дві пі-системи по два електрони фактично, ми маємо 4 пі-електрони, перехідний стан у нас має бути антиароматичним. Тобто треба десь створити вузол, де треба використовувати незвичний підхід цих самих реагентів. Тим не менш, за несинхронним механізмом такий процес цілком можливий. От, ну, як бачите, з наведених механізмів саме він і проілюстрований. От, реалізовано два варіанти подібного механізму. От, перший з них, як бачите, це використання карбонільних комплексів заліза, де береться 1,3-дегалогеноketon, точніше не 1,3, а альфа-альфа-штрих-дегалогеноketon. От. І вводиться в реакцію з карбонілом заліза, утворюється якраз алільний комплекс, в якому у нас тут, по суті справи, який формально має цвітеріонну будову, тобто тут О-мінус, алліл плюс, і він за несинхронним механізмом взаємодіє з алкенами електронозбагаченими відповідно, або ті, які здатні стабілізувати карбокатіон, принаймні, ефективно. От, ну, дає можливість фактично отримувати відповідні циклопентани, як бачите, з дуже гарними виходами. От, у випадку, коли ми беремо там, грубо говоря, стироли чи дефенілетилен, от, реакція завершується утворенням циклопентанону. От, якщо ми беремо для активації реакції, проведення реакції гінаміни чи вінілові етери, то в принципі ми можемо досягати елімінування в умовах реакції з утворенням альфа-бета-ненасиченої похідної. Нижній приклад показує можливість внутрішньомолекулярного використання такої реакції. Як ви бачите, утворюється сполука з камфороподібним скелетом. От, ну, по суті справи, це є похідна камфора з додатковим замісником в дев'ятому положенні. От. От, ні, це восьме положення камфори, до речі. По залізу в мене все. Ще один, мабуть, більш цікавий варіант. Це 3 плюс 2 циклоприєднання за участі алільних комплексів паладію, які наведені тут. По суті справи, щось дуже схоже на ті реагенти, які ми з вами говорили про, коли ми говорили про них, про генерування азометинових елідів. Як ви бачите, тут дуже схожий інтермедіат. От, але в даному випадку в нас подвійний зв'язок замість атома азоту тут присутній в центральній частині. От, ну і фактично вважається, що генерується частинка, яка має щось будову схожу на алінний комплекс паладію з метиленовою, так би мовити, фрагментом в цьому положенні. Тобто фактично він такий повністю спряжений. От, ну і вважається, що реакція з ним, в принципі, може відповідати правилам синхронного процесу. По суті справи, це в нас щось типу алільного аніону якраз виявляється, але більш реакційно здатного за рахунок того, що в нас тут відсутні, так би мовити, замісники в цьому положенні. От. І з електронодефіцитними алкенами здатний він вступати в реакцію.
От даний інтермедіат в умовах паладі каталізованих, в паладі каталізованих умовах, ну фактично проілюстровані приклади утворення метилену циклопентанів. От простої будови, ну і як бачите, такої більш ускладненої поліциклічної. От наскільки я знаю, щось пробувалось уже, начебто з цієї реакції тут на іномінні у нас, і начебто щось виходило, ну але точно результатів не знаю. От, в принципі, реакція на відміну від 3 плюс 2 циклоприєднання з азометиновим ілідом досліджена набагато менше. От. Ну і в нас залишились дві реакції, які я фактично відношу до таких незвичних методів побудови п'ятичленних циклів. Перша з них – це реакція Посона-Ханда, яка є трикомпонентною і передбачає утворення циклопентенонів з алкенів, алкінів та СО. От. Реакція каталізується карбонілами кобальту, знову ж таки, от, і фактично передбачає наступний механізм. На першій стадії відбувається координація декарбонілу кобальту до потрійного зв'язку. Ось це у нас фактично був потрійний зв'язок. Фактично обидва кобальти координуються, так би мовити, до обидвох атомів карбону. Фактично у нас кут між лінією зв'язку CC алкіну та зв'язком кобальт-кобальт становить 90 градусів, тобто фактично вони утворюють тетраедр. Воно так намальовано, не зовсім зрозуміло, але це насправді тетраедр, де в нас зв'язок фактично CO і зв'язок кобальт-кобальт, от і зв'язок CC і зв'язок кобальт-кобальт, отак, так би мовити, перпендикулярно один до одного підходять. От. Далі відбувається заміна одного з лігандів CO на алкен. От, після цього пі-комплекс з алкеном перегруповується в сігма-комплекс, відбувається входження його за зв'язком CC. От. Після того в нас вбудовується тепер ще один, тепер вже молекула, але це вже тепер молекула CO. От. Ну і нарешті завершується це каскадом відновних елімінувань. Спочатку одного атому кобальту, після чого замикається в нас п'ятичленний цикл, а потім і іншого, після чого утворюється подвійний зв'язок. От. Ну і фактично ми маємо п'ятичленний цикл в результаті. Щодо питань селективності даної реакції. По алкіну, в принципі, якщо використовувати термінальні алкіни, то реакція є доволі регіоселективною. Ну, це, власне кажучи, визначається тим, що у нас алкен входить з того боку алкіну, де в нас немає замісника, тобто історично більш доступного місця. Отже, утворюються два заміщені, фактично, циклопентенони, якщо у нас був монозаміщений алкін і етилен. От. З точки зору алкенів там не все так однозначно, іноді селективність спостерігається, ну, як буде це видно з подальших прикладів, але, як правило, утворюється реакція, де не дуже селективна. В класичному варіанті, як ви бачите, реакція має ряд недоліків. По-перше, дуже жорсткі умови. Тобто, якщо проводити реакцію саме з неактивованим етиленом і звичайними алкінами, то реакція потребує дуже-дуже високого тиску та й температури. 310? Іменно так. Да. Тобто, по суті, для лабораторних умов така реакція стає непридатною, фактично. В такому варіанті. Ну, от, фактично... Так який автоклав треба для цього? Какой-то промышленний. Чесно говоря, не знаю, но, в общем-то, это вроде не ошибка. Вот. Як ви бачите, те, що в лабораторії в міжмолекулярному варіанті можна використовувати, це використання напружених алкенів, тоді тиск суттєво падає. От, теж підвищений тиск СО, але тим не менш тут уже можна якось більш-менш нормально вводити в реакцію циклобутен, як бачите, або норборнен, там де у нас активований подвійний зв'язок. От. Ну, там є варіації з приводу самого карбонілу, ну, от як в нижньому прикладі показано тут додавання лігандів амінової природи, дещо підвищує реакційну здатність комплексу. От. Ну, це, до речі, є одним з способів зниження як температури проведення реакції, так і тиску CO, власне кажучи. Але найбільш практично значимою є реакція внутрішньомолекулярна Посона-Ханда. От. І от саме такий процес вже, по суті справи, в лабораторії цілком досяжним стає. От, ну, якщо у вас є балон з СО, звичайно ж. От. Ну і в даному випадку вже тепер зникають проблеми регіоселективності фактично. У нас утворюються біциклічні похідні циклопентенонів. Ну, якщо у нас відстань, звичайно, достатньо велика, хоча б 3 чи 4 ланки тут повинно бути, от, можуть утворюватися циклопентенонові похідні з достатньо високою ефективністю.
з певних модифікацій каталізатора, по суті справи, один з варіантів – це додавання еноксидів, які вибивають там частково СО і роблять каталізатор більш реакційно здатним. Інший варіант модифікації каталізатора – це перехід до карбонілі молібдену. От, теж, в принципі, реакційна здатність дещо підвищується. От, хоча має свої недоліки метод. Щодо недоліків методології взагалі, ну це, звичайно ж, необхідність використання карбонілів металів, які, в принципі, доволі неприємні сполуки, отруйні. От, ну і їх синтез – це теж така достатньо неприємна задача, неорганічна, по суті, справа хімія синтетична, яка є достатньо неприємна. Тому, в принципі, реакція не стала вже аж зовсім поширеною, але я точно знаю, що в лабораторії ДЦО її начебто випробовували саме для внутрішньомолекулярного варіанту, іначе якісь там сполуки здавалися з цієї серії. От. Так що начебто працює. Ну і ще одна реакція досить цікава. От, це реакція Назарова. От, це приклад електроциклічної реакції, яка має певне препаративне значення. Ну, а саме кислотно-промотована циклізація дієнонів. От, відкрита була радянським хіміком Назаровим, академіком. От, там є певні, так би мовити, розбіжності з приводу дати відкриття, тому що, як бачите, роки були такі воєнні. От, тому там є певні, так би мовити, розбіжності в питанні, коли вона саме була відкрита. Але щодо самої реакції, то доволі цікавий процес тим, що, по суті справи, це катіонна циклізація пентадієнільної системи. От. Так як це 4π електронна система, вона повинна відбуватися як конротаторна циклізація, ну, тобто без вузлів в перехідному стані, з одним вузлом, точніше, в перехідному стані, в базовому наборі орбіталей. Утворюється в результаті, по суті справи, алільний катіон з п'ятичленним циклом. Ну, далі, по суті справи, втрачаючи протон, він перетворюється на альфа-бета-ненасичену карбонільну сполуку, врешті-решт. От, ну, зображують часто механізм через утворення єнолу, як тут в мене і зображено, в принципі, в презентації. Мені особисто не дуже подобається такий варіант зображення. Мені здається, більш логічно просто відірвати протон одразу від атому кисню, фактично, ну і створювати цей самий. Ну і далі робити вже міграцію таку, як нам треба. От. Хотя ні, чужа, але красиво треба тарвати, виходить, від бета-положення. Може, я не прав. Щодо особливостей цієї реакції, так як це синхронний процес, він високо стереоселективний. От, тобто конротаторна циклізація чітко визначає положення двох замісників, ну, по суті справи, як транс. От, якщо брали два трансалкени. Але проблемою є суттєвою є те, що якщо молекула у нас не симетрична, то подвійний зв'язок може утворюватися в будь-якому з двох наявних положень, фактично утворюється суміш регіоізомерів. От. Ну, в нижній приклад якраз ілюструє той випадок, коли в нас немає проблеми регіоселективності, і якраз присутня ситуація, коли в нас потрібно розглядати стереоселективність, оскільки подвійний зв'язок утворюється не так, як зображено тут, не в п'ятичленному циклі, а в екзоциклічному положенні фактично. От, тому хіральні центри обидва залишаються, які утворюються. От, і, власне кажучи, слід розглядати їх відносне положення один стосовно одного. От. Ну, а по-друге, так як молекула симетрична, то зникає питання регіоселективності. В загальному ж випадку є декілька прийомів, як підвищувати, як забезпечувати регіоселективність реакції Назарова. Перший з них – це використання електрофугів, зокрема похідних кремнію чи похідних станом, які є достатньо ефективними направляючими групами. Ну, в обох наведених прикладах ми бачимо якраз використання саме кремнієвих похідних, ну, от, для проведення реакції Назарова. Ну і реакція циклізації проводиться не протонними кислотами, а кислотами Льюіса, ну, щоб у нас не відбувалось протодеселюлювання до того, як відбулася циклізація.
От. Нижня схема показує варіант синтезу даних дієнонів. Ну, фактично, ми їх з вами згадували через проведення реакції каплінг, через проведення каплінгів в атмосфері СО. От. Ну і циклізація, як бачите, відбувається повністю регіоселективно. По суті справи, подвійний зв'язок утворюється там, де в нас був кремній. От. Інший варіант – це використання електроноакцепторних замісників. Вони якраз будуть дестабілізувати карбокатіон в сусідньому положенні і таким чином направляти утворення подвійного зв'язку в бік від наявного замісника. Ну, можливо, даний приклад не є ідеально вдалим з цієї точки зору, оскільки тут відбувається утворення одразу двох подвійних зв'язків. Перший з них – це якраз ось цей екзоциклічний, як бачите, він намагається опинитися ну, зовсім вже якомога далі від атому фтору. От, він утворюється за рахунок елімінування в реакції Назарова. Другий подвійний зв'язок фактично вже утворився потім, після того, як відбулося елімінування штор з ось цієї гемдифторо алкільної похідної. Тобто спочатку у нас відбулася циклізація Назарова з утворенням гемдифторо похідної, і лише потім відбулося елімінування штору. Ну, але подвійний зв'язок утворювався при циклізації Назарова в іншому положенні, подалі від атомів фтору фактично. Ну, це визначається дестабілізацією карбокатіонного центру. Ще один варіант забезпечення регіоселективності реакції Назарова – це використання аленових компонентів в якості одного з реагентів. От. Ці сполуки циклізуються за Назаровим надзвичайно легко. От. Вони можуть циклізуватися, зокрема, навіть при хроматографії, наприклад, при спробі хроматографічної чистки, ну, чи при додаванні силікагелю просто в реакційну суміш перемішування. Як бачите, знову ж таки, тут у нас неможливе утворення подвійного зв'язку в даному положенні. От, і фактично відбувається утворення алену, тобто подвійного зв'язку в місці, де в нас не було алену. Ну, нижня схема показує синтез таких похідних, по суті справи, через приєднання відповідних металоорганічних похідних до похідних карбонових кислот. Ну і після циклізації ми маємо вихід на похідні циклопентенолів. На цьому у мене сьогодні все.